На часі проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кеміняш. Вітаю. Програма медичних гарантій на цей рік. Наскільки змінилась, які з цих змін дістануться нашої області і головне, як це позначиться на наданні безоплатної медичної допомоги для жителів нашого краю? Нині про це спілкуємось із головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак. Вона нині перебуває із робочою поїздкою в нашій області. Вітаю, пані Наталія. Вітаю. Відповідно до нової програми медичних гарантій, наскільки зміниться перелік цих безоплатних медичних послуг для жителів нашої області? Дякую за запрошення. Насправді так, програма медичних гарантій – це і є той обсяг безоплатної медичної допомоги, який надається українцям в рамках реалізації цієї програми. Щорічно уряд подає свої пропозиції в державному бюджеті на затвердження Верховній Раді України обсяг програми медичних гарантій. У 2022 році програма медичних гарантій буде мати вперше такий значний обсяг, а це більше 157 мільярдів бюджетних коштів, які передбачені для того, щоб кожен українець відчував про те, що держава дає йому перелік, закуповує держава в якості Національної служби здоров'я України, закуповує на його користь медичні послуги в надавачів, щоб він їх безумовно отримав безкоштовно. Якщо говорити про самі обсяги, то програма медичних гарантій зросла майже на 34 мільярда бюджетних коштів порівняно з 2021 роком. І це нам дає можливість, як стратегічному закупівельнику і, відповідно, Кабінету міністрів України, збільшити тарифи майже на всі види медичних послуг, з яких здійснює закупівлі Національна служба здоров'я України. Скажімо, більшість тарифів зросте від 6% до майже 50% на всі види медичних послуг, які закуповує Національна служба здоров'я України. От це збільшення тарифів означає, що лікувальні наші установи отримуватимуть більше коштів. А як це відчують, власне, пацієнти? Безумовно, що всі договори, які укладає Національна служба здоров'я України з надавачами медичних послуг, вона йде на користь третьої сторони – це пацієнта. Тому що у вимогах до надавачів ми ставимо, як і наявність там, професійних кадрів певних категорій, певного обладнання, організація певних процесів в межах однієї лікарні. І все це для того, щоб мати можливість сказати, що ця послуга, яка буде отримана пацієнтом і за яку сплатить держава, вона насправді є якісною для кожного пацієнта. Тому і в тарифи також ми закладаємо, коли пропрацьовуємо їх і коли формуємо вже договірні зобов'язання з нашими надавачами, ми говоримо, що в тарифі є вкладені і медичні препарати, які мають надаватися безкоштовно, відповідно, пацієнтам, і медичні вироби певні, і тут ми говоримо про певні безкоштовні діагностичні послуги, які входять в пакет медичних гарантій. Сюди, так, безумовно, також входить і мотивація персоналу. Тобто ми говоримо про те, що коли ми в будь-якому випадку говоримо про якісну медичну послугу. Якісна медична послуга не може бути без мотивованого лікаря, без мотивованої медсестри біля лікаря і без мотивованого персоналу надавати цю якісну медичну послугу. А, власне, перелік безоплатної медичної допомоги населенню, зокрема нашої області, він якось зміниться? Чи в основному залишається тим самим, яким був у попередньому році? Для Хмельниччини, як і завжди, як для всієї України, перелік медичних послуг, які входять до програми медичних гарантій, вона, безумовно, не зазнає суттєвих змін. Якщо говорити, чи взагалі зазнала програма медичних гарантій змін у 2022 році, ми пропонуємо додаткові пакети для наших медичних закладів, яких ми будемо закупляти додаткові послуги. Але так чи інакше, ці додаткові послуги, вони вже надавалися безкоштовно по інших пакетах медичної допомоги нашим надавачам. Про які йдеться? Ми говоримо про те, що у 2022 році Національна служба здоров'я
собою України перше контрактуватиме таку нову послугу, як неонатальний скринінг. І ця послуга буде закуповувати через Національну службу здоров'я України. І кожна дитинка, яка народилася на території України, в неї будуть братись певні, відповідно, дослідження, певні аналізи стосовно всієї панелі неонатального скринінгу. І також ми говоримо про те, що і ця послуга безкоштовна, вона також безкоштовна і наразі, але вона проводиться трішки по інших, відповідно, механізмах фінансування. Також ми говоримо, що Національна служба здоров'я України у 2022 році буде закуповувати нову послугу надавачів, це так звана хірургія одного дня. Іноді в нас є такі випадки, коли нам не потрібно отримати хірургічну допомогу і лежати в стаціонарі декілька днів. І ми кажемо про те, що ми готові виокремити цю послугу, і це дає можливість подивитися на цю послугу трішки по-іншому. Чи насправді людині потрібно перебувати ще декілька днів на ліжку, якщо ми чітко розуміємо, що за всіма стандартами світовими, нашими вітчизняними, цю послугу можна отримати за один день, і ми виокремили це в окремий пакет. Також ми говоримо про те, що вперше ми контрактуємо у 2022 році, до речі, на Хмельниччині це 6 закладів, які будуть постійно зобов'язані, згідно нашого договору, бути готовим реагувати на різні надзвичайні ситуації, інфекційні захворювання, і це так званий новий пакет на реагування. Ми проплатимо кожного місяця такому закладу більше 1 050 000 гривень щомісяця цим 6 закладам. І ми сподіваємося, що ці заклади відповідно до маршрутів будуть отримувати, до них будуть госпіталізовані перші більшість пацієнтів, яким потрібна допомога стаціонарна щодо COVID-19. Але одночасно ми і не зменшили мережу всіх госпітальних баз, які надавали медичну допомогу. Допомогу хворим пацієнтам на COVID-19 в минулих роках, тому що ми запропонували їм всім подати свої пропозиції на контрактування на інший пакет, це надання стаціонарної допомоги пацієнтам хворим на COVID-19. І 26 закладів Хмельниччини активно впорались, подали свої пропозиції, ми їм підтвердили, і вони будуть отримувати так само 7 тисяч гривень відповідно за пролікований випадок, це буде в нас, але ж з урахуванням, ми тільки що говорили з керівниками медичних закладів. Це в обласній адміністрації? В адміністрації, що з урахуванням коефіцієнтів, іноді, коли ми говоримо, що людині потрібна в тому числі реанімаційна вже допомога в реанімаційному відділенні, то тут застосовується підвищуючий коефіцієнт до такого тарифу, і тариф зростає майже утричі для того, щоб ця допомога охоплювала більше медичних виробів, щоб охоплювала більше, в тому числі, можливо, кисень і інші витрати, які формують тариф для цієї допомоги. Пані Наталі, одразу уточню те, що стосується ситуації із ковідом. Чи гарантують всі перелічені вами заходи, що у цьому році вже не буде тих проблем, які були в попередньому, із затримками, із виплатами, там, із затримками із зарплат, і навіть деякі лікувальні установи, ну, подекуди і в Україні, в нашій області, зокрема, змушені були починати лікувати хворих на ковід, ще не встигнувши підписати відповідні угоди? Національна служба здоров'я України зробила все необхідне для того, щоб заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, були законтрактовані вже в січні місяці цього року. Тобто у нас, ми насправді запропонували нашим надавачам новий підхід до контрактування, і ще до того, як прийнялась програма медичних гарантій, вони подали всі свої пропозиції, наші працівники дуже скрупульозно їх переглянули, підтвердили, і вже в час, коли програма медичних гарантій, постанова Кабінету міністрів була прийнята, коли вже всі тарифи були відомі, тому що, знаєте, може статися різне. Тут подає надавач свою пропозицію, що він хоче контрактуватися, а потім він подивився і скаже, а мене не влаштовує такий тариф, я не можу контрактувати. Тому процедура відбувається юридично так, що приймається постанова, і ми починаємо контрактувати в рамках розгляданих пропозицій, підтверджених. Тому в січні місяці більшість надавачів отримують всі договори свої з Національною службою здоров'я України. Більшість з них, відповідно, ми обрахували і проплатили всі виплати, яких
принципі, достатньо для того, щоб успішно пройти і січень місяць, у грудні місяці. В кінці грудня місяці всі ваші госпітальні бази отримали достатнє фінансування, щоб забезпечити і необхідною кількістю медикаментів, і не мати перериву між укладанням договорів. І вже до 7 лютого ми заплатимо більшості надавачів, які отримують від нас договір, до 7 лютого ми зробимо проплати по договорах 2022 року. Тому сподіваюся, що не буде ніяких інших умов, які б дали можливість говорити про якісь виклики чи проблеми. На цей рік лікувальні установи нашої області, які законтрактували, це ті самі, які були торік, чи, можливо, додались якісь нові, чи, можливо, якісь взагалі залишилися в аутсайдерах і взагалі не законтрактовані стосовно нашої області? Ми говоримо про те, що минулого року за договорами з Національною службою здоров'я України медичні заклади Хмельниччини отримали близько 4,5 мільярда бюджетних коштів. Ми закупили в них наскільки медичних послуг і оплатили їх відповідно до цієї суми. Наразі ми бачимо по поданих пропозиціях, що усі види медичних послуг, які ми закуповуємо в медичних закладах, вони всі будуть покриті в Хмельницькій області. Тобто немає жодної послуги, яка б не надавалася в вашій області, і ми б говорили, що ми когось не законтрактували на ту чи іншу послугу. Одночасно з цим ми бачимо, що по окремих видах послуг ми бачимо активність приватних надавачів Хмельниччини, тобто приватних лікарень. Особливо це спостерігається, наприклад, по паліативній медичній допомозі, де, мені здається, 46 закладів, які ми законтрактували, 6 – це є приватні надавачі, вони з нами не контрактувалися раніше. Також ми бачимо, що кількість тих пропозицій, яка була подана і підтверджена Національною службою здоров'я України, їх достатньо для того, щоб універсально покрити всю область усіма необхідними послугами. Тобто у вас збережеться абсолютна доступність до будь-якого виду послуг ваших людей, які проживають в Хмельницькій області. Також всі надавачі, які бажали співпрацювати з Національною службою здоров'я України, вони всі готувалися до виконання вимог, і відповідно ми їм підтвердили пропозиції і укладемо з ними договори. Ми поцікавились у керівників центрів ПМСД із різних районів нашої області, про що б вони хотіли у вас, пані Наталія, запитати. І от зараз почуємо головна лікарка Новошицького центру ПМСД Наталія Фінагеєва, це Кам'янець-Подільський район. Послухаємо від неї запитання. Наталя Борисівна, я вас вітаю. Ми з вами зустрічалися в 2019 році на нашій Новошицькій землі. Ви щиро ділилися з нами своїми напрацюваннями з реформування медичної галузі, зокрема первинки. Ми вам дуже за це дякуємо, ми скористалися вашими порадами. І сьогодні працюємо, також реформуємо первинку. І в мене таке питання. Чи все ж таки вирішується якось питання поведення сільського коефіцієнта нашої роботи, оплати нашої на первинці? І ще питання, чи планується введення додатково якісних показників роботи підприємств, якісних показників роботи лікарів, медичних сестер, в зв'язку з підвищенням заробітної плати? Дякую. Оскільки ви тільки 2 місяці на посаді, напевно, пані Наталія вас пам'ятає ще експерткою Юліду, так? Я мала одну можливість побувати в їхньому середовищі головних лікарів, надавачів первинної медичної допомоги. І ми мали з ними ще тоді на початку трансформації системи охорони здоров'я пропрацювати перші успіхи, на чому необхідно сконцентрувати увагу, щоб ці успіхи продовжились. Справді, дуже гарні запитання. Дякую, пані Наталії. Перше запитання, яке стосується сільського коефіцієнту, так, багато надавачів, особливо ті, які охоплені місцям надання медичної допомоги в сільському населенні, говорять про те вже багато років, що необхідно впроваджувати сільський коефіцієнт. Поки що експертами ведуться дискусії стосовно цього, тому що є різні за і плюс в цій ситуації. І мені здається, що якщо Всесвітня організація охорони
охорони здоров'я, це також дуже такий надійний і якісний партнер Національної служби здоров'я України, який дуже багато робить досліджень в частині саме первинної медичної допомоги. Вони говорять про те, що 2022 рік також би хотіли разом з нами спільно переглянути багато велику кількість позицій стосовно надання первинної медичної допомоги. Це і підсилення ролі, наприклад, медсестри, про що було сказано, про якісні показники в команді сімейного лікаря. Це, можливо, оцінка потрібності чи непотрібності сільського коефіцієнту. Для цього необхідно... Уточніть, будь ласка, що таке сільський коефіцієнт? Це питання тоді, коли ми до вартості, ви знаєте, що ми платимо надавачу медичної допомоги, тобто амбулаторія, бо це центр первинної медико-санітарної допомоги, за кожного пацієнта. І ось за кожного пацієнта ми тоді підвищуємо вартість цієї декларації в рамках того, що цей пацієнт обслуговується в сільській амбулаторії і таким чином дає можливість застосовувати такий коефіцієнт. У нас такий коефіцієнт є, який застосовується для гірських територій, тому що ми розуміємо, що доступність там абсолютно інша, ніж доступність будь-де в іншому куточку країни. Тому в цих рамках ведуться дискусії. Я не можу говорити, тому що чи буде він, чи не буде, тому що Національна служба здоров'я України, вона реалізує політику в сфері державних фінансових гарантій, відповідно формує політику. Нам також Міністерство охорони здоров'я спільно з Кабінетом міністрів, але такі дискусії ведуться. Стосовно якісних показників, користуючись нагодою, тому що знаю, що пані Наталія дуже така авторитетна серед всіх керівників центрів первинки в області, що в нас вже на дашборді Національної служби здоров'я України опубліковано дуже велика кількість оцінених нами якісних показників роботи первинки. За даними, які вносились в електронну систему охорони здоров'я, їх можна переглянути. Так, частково ми вже почали навіть проплачувати за окремі з них, але ж це, наприклад, охопленість населення вакцинальною кампанією. І в цій частині розуміємо, що має бути певна підготовка, тому що не всі дані ще є в електронній системі охорони здоров'я, але ми спільно з асоціаціями, з активними надавачами, які надають первинну медичну, рухаємося вперед, щоб розвивати цей вид медичної допомоги, саме первинку, з яку ми дуже поважаємо, тому що саме заклади первинки вклали перші контракти з Національною службою здоров'я України. Директорка центру ПМСД Чорноострівської селищної ради, це вже Хмельницький район, Мєлентина Матвійчук, розповіла телефоном, що вони мають умови і можливості для надання паліативної допомоги, але не мають сертифікованого лікаря. Запитання телефоном. Ми просимо дати відповідь, де можна пройти курси для лікарів для створення медичної бригади паліативної допомоги на первинному рівні. За декілька років Національна служба здоров'я України посилює роль первинної ланки, в тому числі надаючи можливість їм додатково брати окремі пакети, в яких ми будемо закуповувати в них медичні послуги. Це, наприклад, паліативна мобільна бригада. І багато закладів первинки скористалися цією можливістю і сформували паліативні мобільні бригади. Що це означає? Коли людина паліативно хвора, вона може вибирати або отримувати стаціонарне лікування, або перебувати вдома з рідними, і до неї буде виїжджати мультидисциплінарна така команда, тому що туди входять і психолог, туди входить соціальний працівник, з яким будуть працювати безпосередньо на дому, надавати необхідну медичну допомогу. Однак, що ми побачили? Ми побачили, що цей вид послуг іноді надавачами розглядається як додатковий якийсь фінансовий ресурс, який можна залучити для свого закладу. І ми побачили, що нам необхідно також ставити якісь більш чіткіші вимоги до кадрового потенціалу для того, щоб підсилювати якість цієї медичної допомоги. Тому що паліативна допомога, лікар, який має навички і бере участь в цій бригаді, він має розуміти, що паліативна допомога, вона має свої ж особливості. Тому ми в своїх вимогах зазначили, що ці лікарі, вони мають пройти сертифіковані курси з надання паліативної медичної допомоги. Не всі були готові заклади до такої вимоги. Ми її продовжили до 1 квітня, відклали до 1 квітня 2022 року, саме щодо наявності сертифікованих курсів. Але ж уже
питання того, де шукати такі курси, я знаю, що багато надавачів на території України надають такі освітні послуги. Однак мені здається, що це вже більше відповідальність самого керівника закладу знайти такі курси, записати свою людину і відправити її для того, щоб отримати вчасно такий сертифікат і виконати вимоги НСЗУ. Всі наші вимоги, які ми формуємо до надавача, в них тільки одна ціль – покращити якість медичної послуги для пацієнта. Тому іноді вони обговорюються як зажорсткі, іноді вони обговорюються, що якісь додаткові, але ми розуміємо, на що скаржаться пацієнт, тому відповідно формуємо такі вимоги. Буквально нещодавно у цьому місяці у Хмельницькому відкрили відділення паліативної і хоспісної допомоги. Цікава ваша думка, от наскільки співпадають потреби жителів у цій допомозі із фінансовими можливостями от НСЗУ забезпечити таку допомогу? Ми бачимо за останніх декілька років про те, що значно зросла доступність такої послуги на території України. Чому? Тому що раніше ми бачили хоспісні паліативні відділення лише декілька на область, в кращому випадку. Іноді це був один хоспісний заклад. Коли Національна служба здоров'я України почала платити відповідно за таким пакетом медичної допомоги відповідну суму фінансування, багато-багатопрофільних лікарень, там колишніх районних, міських і інших, які побачили, що ці вимоги можна виконати, вони почали відкривати в себе відділення паліативної та хоспісної допомоги. Але насправді при цьому ми розуміємо, що таких відділень відкривалось багато, але якість цієї медичної допомоги, вона не завжди відповідала тим вимогам, які насправді ставляться до хоспісної і паліативної. Тому що паліативна медична допомога – це дуже складна комплексна. Сюди входять і психологічна допомога, і соціальна допомога, і, безумовно, сама медична. І досить часто от той рівень медичний, яку ми говоримо, що нам також необхідно забезпечити той рівень обладнання, воно не розуміється для чого, тому що людина і так. Людина має право, і це конституційне її право, гідно дожити навіть найгірші часи свої, коли в неї вона втрачає життя і здоров'я, гідно дожити останні хвилини свого життя, тому, безумовно, ми будемо звертати увагу на те, як виконуються вимоги в частині того, що Національна служба здоров'я України є органом, який може здійснювати моніторингові візити, здійснювати моніторинг, як виконуються ці вимоги. Тарифу достатньо для надання цієї допомоги, тому що що ми бачимо? Що під цей тариф готові контрактуватися навіть приватні медичні заклади чи приватні соціальні заклади, які мають медичну ліцензію. Тобто говорити про те, що тарифу достатньо, так його достатньо. Але також ми маємо проблему, коли ми маємо велику кількість законтрактованих мобільних бригад, які надають паліативну допомогу, але не маємо на території області, я зараз не конкретно про Хмельницьку область, а загалом ми спостерігаємо, не маємо на території області взаємодії між первинною ланкою, спеціалізованою медичною ланкою. Виходить так, що людина після онкоцентру отримала направлення на паліативну медичну бригаду, її сімейний лікар до кінця навіть не розуміє, де можна отримати такий вид медичної допомоги, не працюють маршрути, не працюють взаємовідносини, і попри те, що в нас є умовно 46 надавачів на території Хмельницької області, людина через свого сімейного лікаря чи сама не може навіть скористатися цією послугою. Тому ми сьогодні про це говорили з керівництвом області, що в цій частині ми партнери, щоб налагодити оці взаємовідносини і побачити можливості, де втрачаються області для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. Поділіться буквально в кілька хвилин, про що ще говорили сьогодні з керівництвом області, на що вони звернули увагу, ну, власне, наші чиновники, і на чому ви загострили увагу їх, на яких проблемних моментах? Ми говорили сьогодні про розподіл відповідальності між нами, тому що Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги, але у кожного медичного закладу є засновник. І засновник – це саме той орган, який має вже дивитися, наскільки правильно використовуються ці кошти на користь пацієнта. І ми говорили про те, що засновник, який затверджує фінансовий план, він має мати повну картину по області, має розуміти –
А куди йому краще вкладати капітальні інвестиції, тому що це також його сфера повноваження засновника органів місцевого самоврядування. Ми говорили з керівниками області про те, що ми будемо посилювати взаємодію в частині того, щоб збільшувати комунікацію з органами місцевого самоврядування, в частині, що вони мають розуміти, що ці кошти вони надаються не просто так на утримання лікарні від Національної служби здоров'я України, що ми будемо передавати їм скарги, які надходять від пацієнтів до Національної служби здоров'я України, і готові з ними розділяти відповідальність стосовно того, що ми прийдемо з моніторингом, і вони мають розуміти, що може бути і нарахування фінансових санкцій, призупинення фінансування, якщо насправді ці гроші, які ми перераховуємо медичним закладам, не йдуть на користь пацієнта. Також ми сьогодні говорили про те, що ми готові спільно напрацьовувати і ефективну мережу закладів, подивитися, як розвивається за декілька років програма медичних гарантій на території області, де є сильні сторони, де є слабкі сторони, і що ми можемо спільно зробити. І насправді, мені здається, що сьогодні була дуже конструктивна розмова, і в якій ми бачимо десь і свої якісь певні виклики, але одночасно також з представниками влади ми проговорили, які виклики у нас ще є спільні, і як ми можемо на них спільно реагувати. І ще маємо запитання від головного лікаря Славутського центру ПМСД Олега Гаврилюка, це Шепетівський район. Прошу. Доброго дня. Я хотів би поцікавитися шановного спікера про те, чи не передбачається Національною службою здоров'я України питання окремого фінансування закладів охорони здоров'я, які надають безпосередню допомогу сільському населенню, маю на увазі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів. Безумовно, це знов питання про сільський коефіцієнт. Я ще раз повторюсь про те, що буде в 2022 році буде багато напрацювань по розвитку первинної медичної допомоги, в тому числі в сільському місцевості. Але я тут також хотіла зазначити про те, що заклади первинки, вони війшли в трансформацію в першій національної служби, трансформацію системи охорони здоров'я в першій Національна служба здоров'я України першу уклала з ними договори. І я ж не просто так кажу, що ми там дуже їх шануємо і любимо, ми вклали багато зусиль для того, щоб ця трансформація розпочалася саме з цих закладів. Ми бачимо, скільки зусиль вклала так само і держава. І останніх там 2-3 роки, якщо ви пам'ятаєте, паралельний проект, який вже не пов'язаний з Національною службою здоров'я України, але який одночасно підсилює і якість медичних послуг, і саму медичну послугу, яку ми закуповуємо в цих центрах. Це сільська медицина дала можливість їм наблизити в кожному селі через закупівлю автотранспорту, через будівництво капремонт амбулаторій, фельдшерсько-акушерських пунктів, через формування спроможної мережі дала можливість значно по-іншому подивитись на якість медичних послуг в сільській місцевості. А ми ж, в свою чергу, закуповуємо послуги Національна служба здоров'я України, а саме послуги з надання в цьому випадку первинної медичної допомоги, яка заключається в тому, що сімейний лікар має бути кращим другом нашого будь-якого українця. І тут навіть не варто говорити про пацієнта, а про людину, українця, який має зберігати його здоров'я, який має дбати за його здоров'ям, і у випадку якихось складнощів вчасно направляти на спеціалізовану ланку. Тому на завершення пропоную якраз про спеціалізовану ланку. Ми спілкувалися неодноразово із керівником протипухлинного центру, і хотілося почути від вас відповідь, тому що чули про таку проблему, що залишається питання щодо стабільності забезпечення препаратами для лікування онкології, там про хіміотерапію. Йшлося, зокрема, що там складна ситуація, на яку на місці неможливо вплинути. В чому там проблема і як швидко вона може вирішитися? Я так думаю, що це більше питання стосовно поставок ліків, які здійснюються за державними закупівлями, ДП «Медичні закупівлі». Тут Національна служба здоров'я України не здійснює ніяких закупівель медичних ліків, і розподілу ми також не здійснюємо. Однак хочу також зауважити, що різні протипухлинні онкоцентри, вони, взагалі, пакет онкології, він для нас також частково є пріоритетним, тому що
діагностика, вчасна діагностика онкології, вона входить у нас до пріоритетних послуг. Це різного виду скопії, які мають здійснюватися за направленням і, відповідно, так само мають здійснюватися в рамках виконання 504 наказу сімейними лікарями стосовно ризик групи по тих чи інших пацієнтах. Але це ми говоримо про різні скопії і мамографію. Але якщо говорити вже про лікування онкологічного захворювання, то в програмі медичних гарантій на 2022 рік національно ми будемо адмініструвати фактично на 8 мільярдів більше коштів бюджетних саме в частині онкології. Це дало можливість нам підвищити тарифи на всі послуги і на хіміотерапію значно, і на гематологічне, онкогематологічне лікування дітей, і на різні дослідження, які стосуються. І мені здається, що в цьому випадку цих коштів є абсолютно достатньо для того, щоб вирішити тимчасові труднощі з тими ліками, яких не вистачає, які розподілені по державних закупівель. І кожен, для нас важливо, щоб кожен пацієнт розумів, що онкологію ми фінансуємо в абсолютно достатньому обсязі. Якщо я не помиляюся, то одна процедура хіміотерапії в нас фактично ми оплачуємо хіміотерапію в обсязях 35 тисяч гривень за хіміотерапію. Це значно вище, ніж в минулому році. І на завершення постараюсь дуже коротко. Абсолютно новим у медицині Хмельниччини є те, що от впродовж місяця на базі серцево-судинного центру обласного і обласної лікарні відбулись операції з трансплантації серця і печінки, відповідно. Але у переліку послуг ще не бачу я такої послуги, як медичної допомоги, як трансплантація, чи буде вона найближчим часом? Зараз трансплантація, як така більш інноваційний метод, медична послуга, вона адмініструється через Міністерство охорони здоров'я, через відповідний центр і через субвенційне фінансування. З часом, безумовно, трансплантація ведеться розмова, що вона перейде в програму медичних гарантій. Це точно не буде навіть, напевно, у 2023 році, але ми вже здійснюємо для себе певну підготовчу роботу, спільно з Міністерством охорони здоров'я напрацьовуємо електронні інструменти, які необхідні будуть для того, щоб ми мали можливість проплачувати за цю послугу і повністю забрати її в повному обсязі в програму медичних гарантій. Пані Наталія, дякую вам за участь в нашому етері. Про нову програму медичних гарантій на цей рік ми спілкувалися із головою Національної служби здоров'я Наталією Гусак. Дякую усім за увагу і всім здачу доброго здоров'я.